Кому різдвяно-новорічні свята, а кому і робота в цілодобовому режимі. Принаймні, комунальники обіцяють не залишати без уваги та тримати на контролі діяльність всіх своїх служб. Комунальні служби будуть працювати у нас 1, 2, 3 января, 7, 8. Вода буде у нас подаватися, будемо говорити, не круглосуточно, але в дневне время вона буде постійно, в вихідні і праздничні дні. Работають у нас, буде вивозитися мусор постійно, в вихідні дні будуть працювати дворники. І якщо, звісно, случиться так, що буде снігопади, дощ, гололед, значить буде посипка, прочистка, тобто ці служби будуть працювати. Для підтримання порядку у кожному підприємстві розроблено спеціальні графіки чергувань. Також працюватимуть диспетчерські служби. Так, у випадку надзвичайних ситуацій можна звертатися цілодобово за черговими телефонами. Красноармійський міськвиконком 212-47 або 15-05. Красноармійський водоканал 203-80. Красноармійська тепломережа 52-21-80. Диспетчерська РЕМО 216-81. Газову службу можна викликати за телефоном 203-74 або 104. Управління міського господарства 216-32. Будінвестсервіс 261-47. Роденський центр єдиного замовника 4-14-77. В свою чергу комунальники також просять городян бути толерантними, поважати їх працю та самим не провокувати аварійні ситуації. Нам потрібно бережно відноситися до цього товару електроенергії, тобто не включати лишні прибори, не включати лишній світ, слідити за тим, щоб не було перегрузу електричної сіті. Громадський порядок у місті в новорічну ніч міліціонери контролюватимуть у посиленому режимі. Начиная с 30 числа мы переходим на усиленный вариант несения службы. То есть будет усилена следственно-оперативная группа и будут добавлены еще наряды. В Україні діє закон про заборону розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. І правоохоронці наголошують, що слідкуватимуть за тим, щоб букву закону виконували всі. Але говорять, заради свята будуть робити невеликі виключення. Ми можемо зрозуміти і громадян, ви поймете і нас. Тому, як говориться, без фанатизму, одно дело випити 10 грам, а второе дело напитися до безобразия. Водночас попереджають, порушувати правопорядок не дозволять нікому. Це стосується тих моментів, коли народні гуляння виходять за межі дозволеного. Так, минулого року після новорічної ночі було зламане огородження біля міської ялинки. Не дорахувалися кількох гірлянд. Якщо піймають за подібними діяннями, накажуть суворо. А от медики та служба швидкої допомоги працюватимуть на свята у звичайному режимі. У суботу, 1 січня, закритими будуть лише поліклініки. А вже 3-го вони повернуться до свого графіку. На бойовому посту знаходитимуться і МНСники.